Гайдбанове, щойно розпочалася заключна гра сьогоднішнього вечора між представниками бронзової бізнес-ліги. Галицька свіжина, номінальний гість вчорому кольорах зустрічається з Шуваром, дроздепона атака, і можна було виходити вперед. Ну, це коло обрати в зал. І в першу чергу я тів в обоймі та рукаві Євгена Москвіна. Він очолює Євгену вже довгий період часу, однак тут зараз не про це. 1-0. Відзначається Андрій Краєвський, дуже класний удар. Вийти в лідер. Номінальному господарю. Зараз Ігор Краєвський. Можна було раніше віддати цю передачу, вирішив Ігор сам з лівої пробити 2-0. Знову Євген Москві. Підходить до голкіпера. Краєвський дав передачу удар, ну і голкіпер вже зіграв на бату. Кілька манових рухів, багато сумбурої боротьби, ну і контратака від Галицької свіжини, можна рухатись вперед. Простріл на дальну стійку, удару немає, оскільки тут голкіпер добігає кінця. 8 хвилина першого тайму, рахунок 2-0, зараз є можливість збільшити перевагу до 3 голів. Багато сумбуру, передача, удару немає, можливо зараз, і спокійно голкіпер функції. Удар по воротах. Кут віддає ліворуч Краєвського, Андрій по вертикалі, непогано Краєвському віддають, можна формувати дубль, удар і закочує цей м'яч у сітку. 3-0. Тут дуже близькими були гравці. Той просто, як на мене. Багато сумбуру, можна вистрибнути віч навіч, непоганий задум. Удар по воротам, Куцик на висоті, з першої дорозірувати ведення. Дивіться на це право 4 секунди, зараз атака, ще один удар. Це сьогодні складно вбивати проти Шуваро. Все ж таки зараз, можливо, вдасться скоротити відстава. Розвинути цей задум по-іншому, Буньо рухається вперед. Микола Янісів, непогано рикошети. Тут мене 20 секунд проводять ще хлопці. Знову багато сумбуру попереду, голкіпер забирає м'яч, здавалося в руки, однак прикро поміж ніг випускає. Його від себе, Єсечук. Темно зеленим поблизу власних воріт, представники Галицької свіжини і рухається вперед. Можна задати удар по воротам, зноскає Куцик. Пам'яті суттєво вступив у гру, коли відбив задом опонента. Зараз Краєвський йде на дубль, пробиває, ну його іно кулаками перед себе. Чому б не раніше так відбувати ці удари? Зараз ще один вистріл і знову. Десь гра між Star Security та Kindgeek'ом, банком Львів. Зараз атака, удар, 5-0, Янісі. Дуже класно влучив. Без шансів для голкіпера, ну я спішу перевагу. Нагадаємо, Олег Лисик стояв, не вдалося йому належним чином відпрацювати на оборону. Удар немає, взяття в рік. Пані Дубанова, ми з великим задоволенням готові розпочати заключну 10-хвилинку сьогоднішнього ігрового вечора. Представники бронзової біжі. Дуже складно, оскільки немає того бійцівського характеру в очах колективу Івана Москвіна, який приєднався до клубу не так давно, який гол! Шикарне взяття воріт, зараз філігранний удар і витював. Слава було кому забував. Ну, тим часом у другому таймі десь Галицька свіжина більш окрилена, не тисне на неї вже той рахунок. Зараз, можливо, вдасться забити. 6-1. Знову голкіпер залишається у воротах. Потрібно зменшувати кут. Янісів на наших екранах. Повертає м'яч назад. Знову цього разу рухається вперед. Валентин Осовський прийшов суперника Янісів. Ще один м'яч, 7-1. Дуже класно і стрімко зараз розвивається.
заново, можна було б розстрілювати, віддавати передачу, ну, робити все, що завгодно. Правда, знову. Втратили м'яч, простріл напрошується. Удар поворота! Ну, таке враження, що немає сьогодні голкіпера Валицької свіжини. Як же ж так? Знову дарують м'яч Супер. Дуже прикро, хлопці помиляються. Атака, можна було забивати. Буньо, ну і спокійно. Там є такий стиль з підтримкою Федини. Чи того ж таке. Голубки, зараз ще один момент. Гол, Буньо. Не злагоджені судді, а Богдан Проц скидав напрямку. Трішечки сили цьому удару. І знову захищається. Червонобіє. Удар від м'яч просто в накив на футболках. Прекрасна втрата. Правда, вдалося Тарасу Саєвичу віддати передачу. Ну і сейв голкіпер. Ну і Шувар залишатиметься на п'ятій сходинці. Нагадаємо, що команди з першої по п'яту позицію продовжують боротьбу за золоті нагороди. Буньо ще один гол. 10-1. О, дуже класно зараз серед. Свіжина була подавлена такого роду. Зараз не вдалося переграти. Можливо, зараз вдасться ще один м'яч забити. Ну, Іван Куцінський, капітан Галицької свіжини, відбив передачу. Удар! Непогано Куцінський. Зіграють команди. Знову передача. Ще один удар. То сидів у цій комбінації. Однак немає завершального удару. Прикра помилка Буньо. Вихід 2-1. Краєвський. Тут уже 3-1. Є підтримка, але зараз просто можна було рота Шувари, який зберігає з собою п'яту сходинку. Зараз одна заключних атак. Краєвський забив першим. Однак тут зараз ще один удар. Ну і не талановий.